Ірина Геращенко написала заяву на звільнення із посади представника України в гуманітарній підгрупі в Мінську та уповноваженого президента України з мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Про це вона заявила на засіданні неформальної депутатської групи «Мінська платформа». Також відзвітувала за весь час своєї діяльності на посту, а це майже 5 років. Зокрема, згадала про 150 заручників, яких вдалося звільнити з полону проросійських бойовиків. Проте й досі на території Федерації та ОРДЛО утримують політв'язнів і полонених. За даними української сторони, у тюрмах бойовиків ще 81 українець. Я хочу сказати, що ми залишаємося відкритими для нової влади, для того, щоб допомогти, сприяти в усіх тих вирішенні питань, які будуть зараз перед ними стояти, і в форматі мінських груп, і таке інше. Але очевидно, що має відбутись перезагрузка. І от в цьому контексті я вважаю, що важливо забезпечити тристороннє перевантаження учасників мінських груп. І від України, і від Росії, і від ОБСЄ. Ми будемо боротися за кожну метр нашої землі, за кожного українця, які б посади ми не займали.